що в тому, що ми отримали транш, є свої плюси, є свої мінуси. Якщо говорити про плюси, то це дійсно відкриває двері для, ну, цей транш і продовження Україною перебувати в співпраці з МВФ, це відкриває двері для того фінансування, яке йде від Євросоюзу, від Світового банку і від уряду США. Але з іншого боку, у нас на сьогоднішній день є кредити наших і допомога наших міжнародних партнерів, яка Україною не використовується. Україна не здатна написати проект і подати, щоб використати Міжнародного банку і використати ці гроші. Друга річ, який плюс? В тому, що це є певний тиск на владу. Тиск на владу, да? Тобто там МВФ записує певні речі, які потрібно зробити. Ну, наприклад, дати тому НАБУ, підвищити його інституційну спроможність, дати їм право прослуховувати самостійно від СБУ, яке залишається нереформованим, прокуратури і так далі, і так далі. Це хороша річ, хороша. Але, з іншого боку, тут питання треба ставити в тому, не те, що скільки ми отримали, а що ми за це втратимо. Наприклад, от питання ринку землі. Як можна в меморандум було записувати відкрити ринок землі, не проговоривши попередньо це з парламентом, не провівши дискусію з суспільством, не знаючи до чого, до яких наслідків це може призвести, як це може розірвати зараз.